В'ячеслав Сапін живе поряд з підприємством, куди сьогодні влучив снаряд. Чоловік розповідає, як це було. Перший вистріл був над дорогою. Минут через 15-20 прилетіло непосредственно сюди. Визвав пожарників. Марина проїжджала повз, вже коли приїхали рятувальники. Говорить, цей район міста часто обстрілюють. Следующий район, вот уже второй раз уже сюда прилетело, как что, что как никто не знает, к сожалению. Угу. Четвертый раз. Вот, пожалуйста, четвертый раз уже в этот район. Ну, з таких пам'ятних, це другий такий от масштабний прильот. За словами речниці Державної служби з надзвичайних ситуацій Іляни Пацюк, обстріл району стався близько 11-ї години, в результаті чого виникла пожежа на складі з розборки автомобілів. Працюють 3 одиниці техніки та 12 рятувальників. Наразі це вогнеборці 5-ї, 4-ї державних пожежно-рятувальних частин, а також оперативної координаційного центру головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Загальна площа пожежі 100 квадратних метрів. Об 11:35 пожежу загасили. Вікторія Андрушків, Ольга Руда. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.